За перше місце на чемпіонаті Закарпаття з хокею точилася запекла боротьба між командами-фіналістами. Змагалися хокеїсти цими вихідними на катку стадіона «Авангард» в Ужгороді. Ми відстаємо своє перше місце в прошлому році, ми були чемпіонами. Також ми в цьому році теж граємо в фіналі з командою «Сінівір». Дуже потужна команда, молоді хлопці. Ну і у нас теж є молодіж, так що будемо грати. Закарпатці вболівали за фіналістів, а гарний настрій і підтримку хокеїстам забезпечила команда «Cheerleaders». Ми займаємося на ковзанці саме вже більше 10 років. А конкретно ці дівчата, які зараз стоять за моєю спиною, перший рік приймають участь у такій події. Вона для них незвична, дивна, трошки прохолодна, але в цілому, я думаю, нам вдасться непогано виступити. Наша команда формувалася на підтримку команди лісорубів, але вони не є гравцями хокею, вони грають в американський футбол, звичайно що. А зараз на цьому чемпіонаті ми просто створюємо настрій і підтримуємо закарпатські команди. У 12-те проходять обласні змагання з хокею на цій льодовій арені. З того часу, як почала функціонувати в Ужгороді. Щоправда, цьогоріч зима тепла і вперше чемпіонат відбувся під час війни. Проводиться під егідою Федерації Закарпатського і Українського хокею полосу чемпіонат області. Участвують 4 команди учасників. Вони розіграють між собою, ну, кожен раз приблизно 3-4 круга, потім йдуть стикові матчі, йде фінал. Зараз ви будете присутні на фінальній зустрічі, де буде виявлений останній на сьогоднішній день 12-й чемпіон Закарпаття. Сезон тривав 2 місяці, було скорочення в зв'язку з військовими діями, було всього 2 круги замість 4, був скорочений програма. Вже понад 10 років хокей активно розвивається у краї. До того умов не було, каже спортсмен. Підтягують молодь, у команді з'явилася дівчина. А щодо спорту воєнного часу, тренуватися треба, попри всі обставини та реалії життя. Якщо тут побудують стадіон нам, то дуже перспективно, тому що рядом кордони. Поки я важко, плюси щодо того, що нема світла, постійно виключають, лед постійно потаює, не морозить. Якось так. Аби розвивати закарпатський хокей, і надалі потрібна підтримка від влади, каже головний суддя чемпіонату. Ігровий потенціал наших спортсменів потужний. Є потреба у тренуваннях цілоріч, не лише взимку. А льоду немає у краї. Зараз фінансово скрутно. Мерія нам обіцяла, що накриє каток. Але з військовими діями це неможливо було зробити. Але обіцяють у марті місяці зробити. Також треба, щоб мерія більш благодійно відносила до нашої федерації. Чому? Тому що були, ну, якісь там ущемлення були в сторону футболу. У нас дуже розвитий футбол, але наші хлопці в хокеї, от при цьому малому льодові, вже є люди, які і в НХЛ приглашаються, і грають в Словакії, і приглашалися на українську лігу, на професійну. Так що у нас потенціал дуже серйозний. А чемпіоном Закарпаття з хокею стала команда «Синевір». З рахунком 7-2 перемогли шахтарських барсів, які посіли 2-е місце. Відповідно, третіми були ужгородські «Вовки», а 4-ми – команда «Спартак-46».